Он мне просто не понравился. Для молодого боксера Олексія Зеляка це стало приводом кинути виклик Володимиру Кладьку. Під час змагань у Новгород-Сіверському між ними виник словесний конфлікт. Володимир вже давно не боксує, займається тренерською діяльністю та суддівством. Однак змиритися з такою поведінкою хлопця не міг. Коли він мені сказав цю фразу, там я тебе в рингі, ти там, ну, декласирую, можна сказати, нокаутирую, він потім сказав, я тебе, говорить, нокаутирую. Я сначала это не воспринял серьезно, говорю, ну, говорю, мальчик, иди, говорю, не мешай. Он говорит, я серьезно, я вот $100, все то, я вот выиграю тебя. Ну и, конечно, это как, ну, любого спортсмена, человека, хто займався єдиноборствами, він мене поймет. Олексій Зеляк настільки впевнений у власній правоті, що готовий віддати $100 в разі своєї поразки. Володимир Кладько виклик прийняв, не задумуючись. Обидва учасники майбутнього бою підписали розписки, в яких зобов'язуються за місяць вийти в ринг. Кожен з боксерів ризикує не лише своєю честю, а й сотнею доларів. Адже переможець забере все. Олексій Зеляк впевнений, що тріумфує саме він. Ну, во-первых, я гораздо моложе, чем Владимир. И скорость, я думаю, и плюс желание победить, и дух. Вот духом, я думаю, я гораздо сильнее. Посмотрим в ринге, как это все пойдет. Призові від перемоги для Володимира Кладька на другому плані. Головна мета – зробити урок молодому боксеру, аби той у майбутньому з повагою ставився до старших. Вообще возмущен этим моментом, потому что я воспитан и... В принципе, я сколько вот в секциях знаю, уважение всегда старшим было, очень. У нас разница 17 лет, можно сказать, у меня ребенку 14 лет, младшей дочке 8. И вот так вот бросать фразы, говорить на меня на «ты», со мной разговаривать, вот это немножко меня задело. И я в первую очередь, когда ребенок приходит на тренировку, я говорю, что это тебе не для того, чтобы ходить кулаками махать, а для того, чтобы ты мог себя защитить и своих близких, там, свою семью. Бути спарринг-партнером Володимира Кладька готовий багаторазовий чемпіон світу з кікбоксингу, а нині боксер Роман Власенко. Каже, подібні ситуації виникали і у його кар'єрі, однак до подібного з'ясування стосунків справа не доходила. Он ему не понравился. Я считаю, если, например, тебе человек не нравится, то это не повод вызывать его на бой. Ну, это, во-первых, некультурно со стороны этого Алексея, да, его зовут, по отношению к Владимиру. Я бы решил, конечно, правильно, по-своему, то есть без видеокамер. Двобій між Володимиром Кладьком та Олексієм Заляком відбудеться 25 квітня.